Незламна країна, незламні українці, п'ятий повертається до інформаційного марафону. Радий вітати всіх, хто долучається до нашого стріму і стежить за нашими гостями і за розмовами у нашій студії. Зараз будемо спілкуватися із речником повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Юрій, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Юро, давайте спочатку про ППО поговоримо. Була інформація про те, що Україна отримала від Німеччини дві системи ППО «Скайнекс». Це взагалі, наскільки я так розумію, новітня техніка, про неї взагалі мало що відомо. У вас є якась інформація про те, що це за такі унікальні ППО, яких немає ніде у світі, навіть з самої Німеччини виходить, що їх вже тепер немає? Ну, я не бачив, що отримала. Хіба отримала? Ну, інформація була от з посиланням на гендиректора компанії «Rheinmetall», що це от вже ніби передали, чи її планують передати? Ну, бачите, ну, треба дочекатися, щоб хтось із наших, мабуть, керівників це про це завичив, чи військових принаймні. Тому інформація з'являється і вона потребує опрацювання, перевірки і так далі, і так далі. Тому те, що ми можемо просто зараз з вами поговорити про те, про саму ту систему, якщо про неї йде мова, здається, бо задавали давайте вчора тоді питання. Про саму систему. Я розумію, що тоді, що це очевидно, це були, знову ж таки, наміри передати цю систему десь там в найближчій перспективі, але цікаво, що це взагалі за така унікальна система? Власне, мова йде про терміни передачі, взагалі терміни постачання озброєння, тим більше перспективного новітнього озброєння. Ви ж бачите, що заявляються не завжди, і не завжди, а ніколи, мабуть, і не буде вам сказано точно, куди, як, скільки, в який час. Тобто, що є от... Існує от така от штука, яку хочуть передати в той чи інший час, а ще краще в найближчим часом. От нехай от вороги здогадуються, вже вона в Україні, чи буде скоро, буде чи сюрприз. І так далі. Так, це система, от ви її показуєте зараз так, я не розбирався в її ТТХ, навіть не заглядав, але я розумію, що це таке. Це зенітні гармати, от такі, скажімо, як стоять на гепардах. Так? Це... Саме ті зенітні гармати, які стріляють, здається, 35-мм снарядами, спеціальними снарядами, які роблять, власне, вистрілюють чергою там з 8, з таким чергою 8 тих снарядів. Вони створюють таку хмару розривних тих елементів, так, які вражають ціль на підльоті вже безпосередньо до позиції. Ця зброя не є далекобійною, це зброя малого радіусу дії, але от, власне, її інтелектуальна система здатна самотужки розпізнавати ціль, таку як безпілотник, зокрема, той ж самий шахет, так, таку як крилата ракета. І вона здатна в автоматичному режимі знищувати усе, що рухається в напрямку об'єкта, який вона захищає. От, власне, мова лише йде про радіус, так, і вона повинна, відповідно, бути, мабуть, десь на підвищенні якомусь, так, тому що, ну, нема сенсу ставити її десь в горах, отак, як зараз показують, от на кадрах. Мабуть, це має бути все ж таки більш висотний якийсь пагорб там, чи якась будівля. І є ті системи в світі, їх в неї різні. Є на шасі, є модульна система, так. Той ж самий гепард фактично теж по такому принципу працює. Він перехоплює, захоплює ціль своїм радаром, так, локатором, і знищує її в автоматичному режимі. Надзвичайно швидко. Людині зробити такі дії, ну, надзвичайно важко. Це треба, ну, бути таким вправним снайпером, щоб... ППОшним снайпером. Щоб, ну, є мобільні вогневі групи, якщо знаєте, так, так, які їздять на таких джипах, так, з... Mitsubishi L200 часто, так, застосовують, ставлять кулемет, чи то може бути ДШК, чи інший крупнокаліберний кулемет, можливо, з прицілом, з оптикою. І, відповідно, цей боєць повинен побачити, захопити цей самий шахет, чи навіть, можливо, ракету. Ну, були і такі випадки поодинокі, так? І справно розрахувати упередження стрільби, можливо, там якісь трасуючі боєприпаси теж використовуються. І враховувати балістичну траєкторію кулі не лише по відстані, але й по повітрю, по висоті, тому що це дуже складно, треба мати певні навики робити. Ця ж система здатна все це робити в автоматичному режимі, визначати швидкість,
будуть визначати інші параметри польоту цілі і знищувати її в автоматичному режимі. Це така собі зброя, як то її називають інколи останньої надії, так, тому що те ППО, яке є велике, великого радіусу дії, ну більшого, середнього, скажімо так, скажімо, NASAMS, IRIS-T, так, EBUK, M1, S-300, там до 75 кілометрів, ті, що я попередньо назвав, до 40. От вони, якщо десь там вдалося цілям, не всі їх знищили там на підступах, далі вже є ППО сухопутних військ, такі засоби, як ОСА чи французький Кроталь, а вже такі установки мобільні, так, можуть бути чи на колісній базі, ставляться безпосередньо на самих об'єктах, ну, кількох там, можливо, сотні метрів від них, і вони здатні вже знищувати, коли із 10 цілей 2 прорвалося так через кільце ППО, то вони вже добивають на підліт. Пане Юрію, розмови з боку Словаччини про можливість передачі нам 10 мігів-29-х. А це взагалі модифіковані якимось чином там оновлені літаки? Чи в принципі, от що у них на той момент минулого року було, в якому стані, в такому можуть і передати? Знаєте, мені вже місяць задають ті питання про ті польські і словацькі міги. Я навіть, ну, наскільки вже я можу казати, що вони не вирішують наших питань, наших проблем абсолютно. Ну, питання взагалі, ну, не актуальне, і я пропоную вам більше його не згадувати. Тому що, ну, не можемо ми цими мігами нічого робити з російськими, протистояти їм в повітрі. Ці літаки, безумовно, стануть нам корисними, якщо будуть передані, чи інших країн, як ремкомплект. Ми зможемо забезпечувати спроможність нашої авіації, знімаючи з цих літаків один двигун, два двигуни, ліхтар кабіни, бортове обладнання різне, яке ми не маємо більше де взяти, бо ця вся техніка радянська. От, власне, так його, як донори, будемо використовувати, так, як це робиться з зенітними ракетними системами і так далі, і так далі. Наразі мова про те, що якісь там радянські літаки можуть вирішити долю війни, вона безпідставна. Ми вже не раз говоримо про це, у всіх на слуху літак F-16, це та машина, яка може сьогодні певний паритет в повітрі, здобути перевагу в повітрі в комплекті з засобами ППО західними, зрозуміло, на окупованій території, і таким чином дати можливість сухопутним військам зробити те, що вони мають зробити, деокупувати нашу територію. Тільки так, тому що літаки сьогодні так відіграють важливу роль, зрозуміло, ті, що в нас є на озброєнні, у нас є 4 типи основних літаків, це Су-27, Мі-29, Су-25 та Су-24М. Це штурмовик, винищувач та бомбардувальники. Та тому повинні ми розуміти, що ці льотчики літають на них на межі їхніх можливостей, часто ризикують життям, інколи гинуть, виконуючи бойове завдання. А все тому, що у нас наймолодший літак 91-го року, а все тому, що технології радянських часів ще, а от літак F-16 має, пройшов етапи глибокої модернізації, міг би, ну, протистояти гідно російській авіації, яка теж пройшла ту ж саму модернізацію. Літак Су-30 – це модернізована версія Су-27, який є у нас на озброєнні. І він, ну, переважає за технологіями, на жаль, суттєво нашу ту техніку. Ну, про Міг-29 взагалі мова теж не йде. Тому потребуємо не лише допомоги радянськими літаками як донорами, так, а потребуємо саме. Юро, зв'язок перервався, здається. Чи ви нас чуєте? Перервався зв'язочок, зараз спробуємо відновити з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил. Юро, ви до нас повернулися. Так, повернувся. Отже, зрозуміло, задача цих літаків, якщо їх нам передадуть, бути донорами. І це вже теж непогано, тому що, ну, принаймні, якась частина запчастин точно буде гарантована. Що чути по літачку цьому А-50, який в Мачулищах партизани трішки там покошмарили? Він нібито полетів на ремонт? Я не знаю, що з тим літаком, не відстежую його, але він теж, це, ну, це приємні новини для України, так, для повітряних сил, що виведено з ладу якимось чином, ми не знаємо, яким цей літак. Ось, мінус одна одиниця – це приємні новини, але
прекрасно розуміємо, що в них є інші літаки, тобто такі ж самі, як і цей. До 10 літаків таких є взагалі на озброєння цього типу на базі Іл-76. Ну, модернізованих там менше, там кілька одиниць є, так. Ну, сподіватися, що і вони десь там, можливо, полетять на ремонт скоро. Ну, якщо росіяни завдяки цим літакам промацують, не тільки завдяки цим літакам, а взагалі там промацують нашу територію там на предмет наявності ППО, ми теж маємо можливість якусь промацувати їхню територію, активність їхньої ППО, там, можливості задіяння їхньої ППО, чи це у нас таких можливостей зараз немає? Ну, є, але вони суттєво обмежені. Якби у нас був такий літак, ми б теж могли дещо промацувати краще, ніж ми це робимо. Тому що відстежуємо своїми радіолокаційними засобами, системами. Допомагають нам наші західні партнери трошки відстежувати повітряну обстановку в Україні та за її межами. Безумовно, ми не самі у протистоянні з цим агресором. За це дуже велике. І знову проблема зі зв'язочком. Сподіваємося, пан Юрій зараз до нас повернеться. Маємо невеличкі технічні збої. Інтернет постійно підвисає. Пане Юрію, продовжуємо. Так, це, мабуть, у нас тут трошечки з інтернетом, вибачте. Так. І, безумовно, було б корисно мати і нам такий літак, так, свій. Але якщо нам допомагає хтось щось виявляти, що летить в Україну, з якого напрямку, то це дуже теж корисна інформація. Так, ми так знаємо повітряну обстановку і в Україні, і за її межами за допомогою нашої радіолокаційної розвідки. Тут от голова комітету Держдуми з оборони, колишній як заступник міністра оборони Росії Картопалов ніякий, бідкався про те, що на території Росії з'являються якісь неопізнані літаючі об'єкти, дрони. І бідкається, що от велика країна, багато дірочок, багато може прилітати непомічених різних літальних об'єктів в Росії, не завдавати шкоди. Ми бачили там, невідомі літальні апарати пошкодили там нафтову базу в Туапсе, там трішки в Криму було гучно. А що тоді взагалі з їхньою повітряною обороною? Раз країна аналогів нет, раз на кожному даху вже стоїть по системі ППО. Що ж так? Що ж не спрацьовує? Що ж у них так ляп на ляпові? Ну, неможливо таку величезну територію покрити повністю засобами протиповітряної оборони. Я скажу, що жодна країна світу собі не може такого дозволити, розкоші. Я маю на увазі велика країна світу, от Канада, Сполучені Штати Америки. ППО, воно локально перекриває важливі об'єкти, може перекрити кільце ППО, там, Москву, скажімо так, може перекрити бункер Путіна, от, скажімо, такими німецькими системами, так, які, і не один у нього ж бункер, мабуть, багато є, так, там точно ППО є. Ось, але в країні, ну, росіян перекривати не потрібно. Для чого? Ось, ну, і є у них оті прогалини, і вони будуть, і ті прогалини, їх повинні перекривати саме літаки. Саме літаки, от, і ми про це говоримо, що в Україні теж зрозуміло, що ППО не суцільна, так, у нас перекрито. У нас є ще теж частини, де перекрита територія такими кругами, так, там одні комплекси, а другі, треті, там перекривають мобільні вогневі групи, ті ділянки. Зрозуміло, це все переміщується кожен раз, щоб ворог не знав, де саме є ППО, де немає. Ось таким чином літаки, саме літаки такі як F-16, повинні і є частиною протиповітряної оборони в багатьох країнах світу. Тобто, де немає от Петріотів, там F-16 вилітає, чергова ланка з оперативних аеродромів, які оперативні дроми теж прикриваються ППО, так, вилітає на перехоплення того чи іншого об'єкту. І такий алгоритм працює, зрештою, у всіх країнах, щоб літаки були. Так, і так хотілося б і нам. У нас теж літаки сьогодні винищувачі, вони теж здійснюють такі завдання, але, на жаль, ефективність збиття ракет та шахедів цими літаками і МІГ-29-Су-27 невисока через те, що дійсно фізично, вірніше, морально застаріле обладнання на наших літаках, яким важко досягати цілі. Так, льотчики роблять все можливе, аси, безумовно, досягають, витискають з тої техніки все, що можливо, і збивають ракети.
Збивають ракети і будуть збивати. Пане Юрію, дуже дякую. Спасибо вам величезне і нашим ППО, і нашим літунам за снайперську роботу. Спокійніше, знаючи, що в небі чергує авіація, а системи протиповітряної оборони працюють так, як треба. Юрій Гнат був з нами, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Зараз